вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Сьогодні у Тернополі другий день турніру із футболу, присвячений пам'яті футбольного тренера Зиновія Савіцького. У ньому беруть участь випускники Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. 10 команд упродовж 3 днів грають на 4 футбольних майданчиках. Перший матч зіграли учора. На футбольному полі команди спортсменів 1996 і 2000 років народження. 22-річний Юрій Захарків останніх півроку грає у литовській команді «Атлантас». Раніше виступав з донецькою командою «Олімпік» у прем'єр-лізі України. Закінчив я спортивну школу після 9 класу. Я поїхав, мене запросили в Львівський Карпати, то я швидше покинув. А за рахунок турніру, ну, задоволені, що збирався рік, збираємося, всі бачимося, бо так, якої можливості немає десь побачитися, хто де вже зараз старші. А так дуже приємно і самі хороші емоції турніру. Тарас Мороз закінчив спортивну школу 5 років тому. Зараз професійно займається футболом, грає за тернопільську команду «Нива». Гра була складною, бо нас було, ну, нас ще не всі поз'їжджалися. Завтра планується, що всі мають під'їхати, всі хлопці. І завтра, думаю, буде легше, так що 2000 рік, то молоді випускники, багато сили мають. У цих змаганнях беруть участь спортсмени 10 вікових категорій. За словами заступника директора ЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту Андрія Яблонського, наймолодші учасники змагань 17-річні, найстарші – 33-річні. Цього року зібралося 10 команд, вони розділені на 2 групи. По 5 команд, система розіграшу по кругу, з 2 груп виходить 2 сильних команди, і грають полуфінал і фінал. Відповідно, в фіналі зустрічаються і отримують кубок. Сьогодні проходить перший тур. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, змагання вдев'яте організовують для випускників Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. І сьогодні у Тернополі завершальний день 3-го кінофоруму «Кінохвиля-2018». Заходи відбуватимуться на 5 локаціях. Зокрема, відбудеться майстер-клас від Оксани Волошенюк, як написати відгук про фільм, який ти вподобав за 15 хвилин. А в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» відбудеться кастинг-прослуховування жінок і чоловіків віком від 25 до 50 років на ролі в телевізійному серіалі «Гайдамаки». Про це нам повідомив голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бацюра. Першу роботу 3-й всеукраїнський форум «Кінохвиля». Цьогоріч ми взяли на себе дуже багато амбітних завдань. Ось і триває 4-й день «Кінохвилі». Сьогодні у нас працює 3 локації. Перша локація в Палаці кіно, де представляється робота творчого об'єднання «Сучасне українське кіно». Це, власне, молоді кінематографісти, які вже, але вже відомі, вже досвідчені, і велика кількість яких вже має відзнаки на рівні європейських конкурсів, українських конкурсів. Друга локація у нас працює в бібліотеці «Літературне Тернопілля». Відбувається кастинг силами Одеської кіностудії, і, власне, кастинг відбувається для чоловіків і жінок від 25 до 40 до 50 років на зйомки телевізійного серіалу «Гайдамаки». Цей проект є авторським Сергія Тримбача. Сергій Тримбач, колишній голова Національної спілки кінематографістів України, кінознавець, один з передових кінознавців України і один з творців кіно на Тернопіллі, до речі. Третя локація у нас в просвіті. О 12-й годині відбувається дискусія, як написати відгук про фільм, який проводить Оксана Волошенюк. Це друга причетна до відновлення кіно в Тернопільській області. Оксана Волошенюк у нас представляє академію, Українську академію преси і також Інститут мистецтв імені Максима Рильського. І також в рамках цієї локації буде представлено анімаційний проект, вже місцевий, про фінансову грамотність. Це всі новини на цю годину. Вдалого вам ранку та хороших вихідних. На все добре.